Катерина прийшла на прийом до лікаря. Та очікування черги не було нудним. У кулуарах закладу для дітей влаштували справжнє свято. Ми тут дуже класно проводимо час, мені дуже подобається. Ми тут вирізаємо різні маски, прикрашаємо різні галстуки. Ми вирішили трошки розвантажити дитячі будні, трошки їх відволікти, і щоб їм не так важко було перечекати цю чергу у лікарів, і трошки легше вони це все сприймали, і прийому у лікаря, і різні загальні маніпуляції, які тут з ними відбуваються. З нагоди Дня захисту дітей у обласній дитячій лікарні для найменших відвідувачів провели святкові заходи. Серед них – майстер-класи та цікаві інтерактиви. Солодощі та кольорові повітряні кульки допомогли зробити візит до лікаря ще приємнішим. Дві мети у мене були. Перше – це познайомити діточок із нашою професією – медсестри-лікаря. Може, сьогодні тут буде така дитинка, яка перший раз з цим познайомиться і скаже, я буду медичною сестрою операційною, чи я буду лікарем. Це перше. Друге, почалася весна, іде вже літо, канікули розпочалися. Уже впродовж кількох тижнів нам привозять діточок із травмами. От, травми на велосипеді, травми на самокатах, травми, спортивні травми. І тут діточки мали сьогодні нагоду, щоб наші професійні лікарі, ортопеди, травматологи, щоб хірурги, отоларингологи, окулісти розказали їм, як потрібно своє кожнодення проводити, свій вільний час, щоб чим менше сюди потрапляти. День захисту дітей – це один з найважливіших днів у календарі, який покликаний нагадати дорослим про відповідальність за благополуччя і щастя дітей. Адже для батьків дуже важливо, щоб діти росли здоровими. У рамках святкування заклад відвідав голова Закарпатської обласної ради та депутати Закарпатської обласної ради. За що ми сьогодні боремося? За що ми сьогодні воюємо? За що наші воїни на передовій? В першу чергу це за наше майбутнє. Це за наших діточок. Закарпатська обласна дитяча лікарня – медичний заклад, у якому лікують дітей чи не з усієї області від народження і до повноліття. Тут працює чимало фахових спеціалістів, є сучасне обладнання. Проте є і потреби, каже Єлизавета Біров. Зокрема, наразі необхідне виділення коштів для покриття боргу лікарні. Практично із фінансів, із коштів, які ми отримуємо від Національної служби здоров'я на капітальні видатки, ми практично їх не використовуємо. Вони покривають у нас тільки заробітну плату, медикаменти, розхідні матеріали для лабораторії, обслуговування там наших апаратів і так далі. Тому ми працюємо завжди над залученням додаткових коштів. Ми закрили недавно 3 гранти, за рахунок яких ми дуже багато обладнання закупили. На сьогоднішній день ми написали і подали 7 грантів. 2 вже практично, ми будемо підписувати вже контракти до фінансування. Спільними зусиллями посадовців вже через короткий проміжок часу у лікарні сподіваються значно покращити технічне забезпечення, аби мати можливість надавати маленьким українцям якісні послуги з попередження та лікування хвороб.